Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Як діяти під час пожежі в навчальному закладі? У Збаражі вперше відбулися тактичні навчання із протипожежної безпеки. Провели тактика спеціальне навчання за темою «Умовне гасіння пожежі в навчальному закладі». Це було викликане трагічними подіями в Одесі. Школярі Вишнівецької громади змагалися в інтелектуально-розважальному конкурсі «Правничі ігри», який провели поліцейські. Перемога для нас була дуже несподівана, але ми переможці, ми молодці. Тернопільські пластуни організували андріївські вечорниці, в яких взяли участь близько 100 хлопців і дівчат. У Збаражі в професійному коледжі спортивно-військової та фізичної підготовки відбулися спеціальні тактичні навчання із протипожежної безпеки. Під час них 12 рятувальників евакуювали 280 курсантів, розповів начальник Збаразької пожежно-рятувальної служби Ігор Ваверчак. Для навчань залучили особовий склад коледжу, Збаразьку рятувальну службу, поліцію та швидку допомогу. Тож як діяти під час пожежі у навчальному закладі? Дивіться далі у сюжеті. Це строєвий плац військового коледжу. Тут рятувальники імітують пожежу за допомогою димових шашок. В адміністративному корпусі коледжу чергова курсантка Ірина Колодій повідомляє про пожежу трьома дзвінками. Організовано, офіційна тривога пожежна, організовано, стаємо і виходимо. Пожежні машини приїхали за 2 хвилини, каже начальник Збаразького відділу рятувальної служби області Ігор Ваверчак. Тим задумом є умовна пожежа, яка виникла в даному об'єкті, це на 2-му поверсі. Є 3 потерпілі і 2 особи загубилися. Трохи страшні відчуття, якщо чесно. Імітував те, що так, як лишився з одногрупниками там на поверсі, не могли вийти, відкрили вікно, кричали, щоб нас рятували. Так. Поняв, що краще вікно не відкривати, коли щось горить, бо дімо багато заходи, можна задихнутися. І саме головне – це не панікувати в таких ситуаціях. Грав роль потерпілого, знепритомнів від диму. Рятувальники винесли мене з класу і надали першу медичну допомогу. Таким чином врятували мені життя. Передано медикам і направлено в медичний заклад. Навчання з протипожежної безпеки тривали 20 хвилин. Начальник Тернопільського коледжу спортивно-військової та фізичної підготовки Вадим Ластовицький розповідає, чому їх проводять. Сьогодні ми вперше в Україні провели тактика спеціальне навчання за темою «Умовне гасіння пожежі в навчальному закладі». Це було викликане трагічними подіями в Одесі, в економічному коледжу, на жаль, де були загиблі люди, навчаємо, студенти. В разі, не дай Бог, пожежі, наші курсанти, працівники, офіцери могли правильно діяти. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. В Козові на Тернопільщині відкрили пам'ятник учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про це розповів голова Козівської районної спілки «Чорнобиль» Володимир Малюта. Встановили меморіал біля пожежної частини рятувальники та члени спілки чорнобильців. Автор пам'ятника – скульптор із Козови Іван Сонсядло. Вартість меморіалу – 86 тисяч гривень. Це кошти із бюджету Козівської селищної ради, каже Володимир Малюта. За його словами, відкрили пам'ятник до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомні електростанції. День вшанування ліквідаторів 14 грудня. У цей день закінчилося будівництво саркофага над 4-м енергоблоком станції, запроваджений цей день указом президента України від 10 листопада 2006 року. На Тернопільщині є 2257 учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, розповів директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. За його словами, у Козові такий статус мають 84 людини. У Вишнівецькій громаді поліцейські організували для школярів правові змагання. Інтелектуально-розважальний конкурс назвали «Правничі ігри». У них взяли участь 9-класники Бодаківської, Вишнівецької, Старовишнівецької та Бутинської шкіл. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Це актовий зал Старовишнівецької школи. У першому етапі конкурсу учасники представляють свої команди. Команда Бутинської школи це завдання виконує разом із вчителькою правознавства. Вона читає правничий реп. Хотіли би надалі, щоб залучали учнів із шкіл громади до таких заходів, тому що для них це корисно, повчально і для нас, як вчителів, також, тому що ми переживаємо за свою команду, ми готуємося з ними, це нас зближує. Далі почалися інтелектуальні змагання. Діти відповідали на правничі питання, складали шаради зі слів та вгадували предмети, сховані в чорному ящику. Ігри організували поліцейські з Баразького відділення поліції, розповідає інспектор ювенальної превенції з Баразького відділення поліції Євгенія Купчик. З 9 по 13 грудня у нас проводиться такий всеукраїнський тиждень права, в рамках якого ми організовували правничі ігри між учнями шкіл, які відносяться до Вишнівецької ОТГ. Перемогла у правничих іграх команда «Правдолюби» з Бутинської школи. Капітан – дев'ятикласниця Тетяна Мельничук. Я беру першу участь у такому заході. Звісно, було хвилювання, таке в кожного. Готувалися дуже добре. Перемога для нас була дуже несподівана, але ми переможці, ми молодці. Гадаю, найважче було просто на спритність піднімати руку, і потрібно зразу думати, і одночасно піднімати, і щоб швидше за суперника, і ну це важко. Близько 400 листів написали діти під час акції «Лист до Святого Миколая». Захід організувала спільнота Марійської дружини у церкві Святого Апостола Петра в Тернополі, розповіла організаторка Ірина Юркевич. За її словами, долучитися до акції, щоб привітати дітей зі Святом Миколая, можна до 17 грудня. Як це зробити, Марія Котенко дізнавалася. Це церква Святого Апостола Петра. Тут є ялинка із листами дітей. Щоб здійснити написані побажання, треба вибрати листи і купити те, що просять діти. Подружжя Павло і Христина Слободян взяли листа, якого написала 11-річна Світлана із Новосільської школи-інтернату. Любий Миколай, пише до тебе Світланка. Останні дні я живу в очікуванні зимових свят. Буду дуже вдячна, якщо я отримую від тебе привітання з подарунками, солодощами, цікавою книжкою-конструктором. З любов'ю, Світлана. Христина Слободян розповідає, звідки дізналась про акцію. В інтернеті, як жінка розказала про церкву, я зразу написала чоловіку, що нам теж треба взяти. Ми маємо дитинку, ми чекаємо на ще одну дитинку, ну і тому ми так вирішили зробити таке добре діло. Гарний подарунок, постараємося сьогодні купити. До акції долучилися 100 волонтерів, помічників Миколая, розповіла організаторка Ірина Юркевич. За її словами, уже опрацювали 150 дитячих листів. Листи дуже швидко розбирають. Вчора тільки повісили 50 і вже сьогодні залишилось лише 2. Люди приносять подарунки, вже близько є 150 подарунків, але ближче до 16 числа буде повна кількість. Тернополянка Соломія Бойко бере участь в акції вдруге. Каже, напередодні взяла 5 листів. Що мене здивувало, діти просять їжу. От один хлопчик попросив курку, що дуже здивувало мене. Просять, ну, звичайно, мандаринки, цукерки, солодощі. Дівчинка написала, що хоче кілограм лимонів, хлопчик написав, що хоче гранат, от такого плану. А з іграшок, як вам сказати, дуже такі іграшки прості, я навіть не очікувала, якщо чесно, думала, там будуть якісь айфони. Із листами Соломія вирушає до магазину. Там вона купила конструктори для дітей. У монастирі, що поряд церкви Святого Апостола Петра, придбані подарунки зберігають. Їх організатори сортують та формують, розповідає Юля Сиротюк. Після того, як вже люди купують подарунки, ми їх приносимо сюди. У нас є своя база даних, де у нас детально розписаний зміст листа, і ми його тут перевіряємо. Тобто, чи купили все, що бажала дитина, або, ну, наприклад, якщо дітки є скромні, попросили лише книжечку, так? То ми тоді доставляємо, доформовуємо ці подарунки. Лист номер 58. Так, Міськевич Марта. Угу. Тут є білька. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акції в Тернополі проводять 9-й рік, розповів духівник спільноти Марійської дружини отець Пантелеймон Заєць. За його словами, у цьому році листи писали вихованці інтернатів та спеціалізованих шкіл і садочків Тернополя, онкохворі діти із багатодітних сімей міста, а також зі школи-інтернату, що в Новому селі під Волочиського району.
Близько 100 хлопців та дівчат взяли участь в вандрівських вечорницях, які відбулися у приміщенні Тернопільського пласту. Вік учасників від 13 до 18 років, повідомила координаторка пластових проєктів Тернополі Наталія Зелінка. За її словами, вечорниці складаються із двох частин. Більше про це Анжела Шова розповість. Це домівка пласту. Тут відбувається перша частина андріївських вечорниць. У ній беруть участь тільки дівчата. Вони ворожать, щоб дізнатися про свою долю та майбутнього чоловіка. 14-річна Анна Пік з дівчатами ворожить на пшоні. Ми маємо тут миску велику і в ній насипане пшоно, така кутя, як перед святами. В ній заховані обручки, золота, срібна і звичайна біжутерія. Не справжня. Той, хто знайде золоту каблучку, це означає, що він невдовзі вийде заміж. Той, хто знайде срібну каблучку, це означає, що скоро в нього знайдеться своя половинка. 11-річна Софія Шевченко в андріївських вечорницях бере участь вдруге. Я прийшла, щоб більше дізнатися про свою долю і більше познайомитися зі своїми традиціями. Я ще скоро, я знайду свою половинку, але все ж таки вона у мене буде і доволі хороша. Яні Тучак 10 років. Розказує, що дізналася під час ворожіння на пшоні. Мене вийшов пустий листочок і мені сказав, що це буде найвідоміше ім'я мого чоловіка. Під час вечорниць дівчата практикували близько 10 ворожінь. На тарілках, картах, іменах, воді, перстенях, пампушках. Координаторка проєктів пласту Наталя Зелінка 15 разів була учасницею андріївських вечорниць. Їх організацією займається втретє. Розповідає, для чого влаштовують такі заходи. Багато цих дітей, які прийшли сьогодні, вони повдягали вишиванки своїх бабусів, матерів, вони поприносили хустини, які давно залежалися в їхніх скринях, тому це хороша нагода, як то кажуть, показати, чим Україна багата і, як то кажуть, пізнати щось глибше про Україну, не тільки про історію, що ми вивчаємо в школі. Анжела Шова, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. Андріївські вечорниці пластуни проводять 30 років, каже Наталія Зелінка, влаштовують їх для того, щоб популяризувати українські традиції. Виставку робіт випускників Тернопільської художньої школи презентували в Тернополі. Її організували з нагоди 45-річчя навчального закладу, повідомив директор художньої школи Сергій Музика. Представили виставку в арт-галереї Тернопільської спілки художників. В експозиції понад 100 робіт. Директор художньої школи Сергій Музика розповів, над формуванням виставки працювали понад 2 тижні. 90% – це роботи, так звані випускові роботи, які творяться випускниками і зберігаються у нас в художній школі. І плюс у нас частина експозиції – це роботи наших викладачів чудових. Техніки різні. Тут ви бачите від іконопису. Тут ви бачите витинанку, тут ви бачите батік, тут бачите концептуальне мистецтво. Навіть збереглася робота першого директора нашої школи, пана Григорія Кузьменка. Єдина робота, яка експонується зараз. Він ще в 80-х роках зробив роботу по Голодомору, коли ще про Голодомор ніхто не говорив. Софія Кухарук закінчила художню школу минулого року. На виставці представлена її дипломна робота. Вона намалювала Богдана Ступку в образі Тараса Бульби. Дівчина розповіла, що її надихнуло на написання картини. Мені дуже сподобався цей образ. Я виконувала в декоративному стилі портрет і працювала над ним приблизно 4 місяці. Я вважаю його одним українським діячем, актором. Мені дуже подобається саме цей образ в і вважаю, дуже добре він зіграв у фільмі. На виставці представлені роботи ручного ткацтва. Одна із них – випускниця Юлії Мацепи. Над самою водою верба похилилась. Це ілюстрація до вірша Тараса Шевченка. Її назва «Біля води верба похилилася», адже Тарас Шевченко – це щось вічне. І саме тому я брала цю тему. Це частинка декоративно-прикладного мистецтва. Адже воно завжди краще давалось мені, ніж живопис, наприклад, чи рисунок. Саме тому я обрала гобелен як дипломну роботу. Я працювала над ним півроку. Це була зима і було дуже сильне очікування весни. І саме тому верба. Вона мене завжди асоціювалася з весною. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка триватиме 2 тижні, повідомив Сергій Музика.
завершення про спорт. 12-ю фінішувала тернопільська біатлоністка Олена Підгрушна на сьогоднішньому спринті серед жінок в австрійському Хохфільцені. Це перший змагальний день другого етапу Кубка світу з біатлону. Жінки бігли 7,5 кілометрів на першому вогневому рубежі. Олена Підгрушна відстріляла без промахів, на другому допустила один промах. Від лідерки гонки італійки Доротеї Вірер тернополянка відстала на 45,1 секунди. Час Доротеї – 21 хвилина, 26,5 секунди. Італійська спортсменка також допустила один промах. Другою прибігла норвезька біатлоністка Інгрід Ландмарк Тандревулд, третьою – росіянка Світлана Миронова. Результати українок на спринтерській гонці такі. Валя Семеренко – 9-та, Віта Семеренко – 52-га, Юлія Джима – 55-та, Дар'я Блажко – 67-ма. Тернополянка Анастасія Меркушина сьогоднішню гонку пропустила, оскільки виступає на Кубку світу IBU. У спринтерській гонці серед чоловіків тернополянин Дмитро Підручний фінішував 9-тим. На першому вогневому рубежі Дмитро зробив один промах, на другому відстріляв без промахів. Від лідера гонки норвежця Йоханнеса Тінгнеса Бьо Дмитро Підручний відстав на 37,6 секунди. Час норвезького біатлоніста – 35 хвилин 7,8 секунди. Після фінішу тернополянин розповів про свою гонку. Я старався рівно ходом йти, просто Йоханнес дуже сильний. А так, в принципі, по фінішу 37 секунд ходом з однаковою стрільбою, я думаю, зараз це непогано, враховуючи, що багато в кого виграв, хто і менше стріляв. Так що, думаю, ходом був сьогодні добре, лижі працювали дуже добре. Перші три постріла впевнено відпрацював і четвертий чуть поспішив. Результати чоловіків української команди такі. Антон Дудченко – 29-й, Артем Прима – 60-й, Руслан Ткаленко – 68-й, Артем Тищенко – 76-й. Зараз загальний рейтинг жінок на Кубку світу з біатлону виглядає так. Тернополянка Олена Підгрушна на 34-й сходинці, у неї 29 очок. Тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина на 55-му місці з активом у 10 очок. У загальному рейтингу чоловіків – тернополянин Дмитро Підручний на 17-му місці з активом у 53 очки. Лідером турнірної таблиці є норвежець Йоханнес Тінгнес Бьо, у нього 151 очко. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.